Чи вистачить прогресу для отримання кредиту цього разу, нам зараз роз'яснить Тетяна Острікова, один із кращих економічних експертів в нашій країні. Пані Тетяно, дякую, що завітали. Добрий вечір. Добрий вечір. Як ви вважаєте, наскільки Україна готова до цієї ревізії? МВФ що побачить у нас? Готовність, прогрес значний у виконанні домашнього завдання від МВФ? Чи все ж таки імітацію цього виконання завдання? Місія почала роботу дистанційно, тобто в режимі онлайн. І якщо чесно говорити, то коли місія починає робити перегляд, як виконувалась програма, це вже певний успіх. Тобто це означає, що їм є що оцінювати. Прогрес, вони якісь прогрес є. Заради об'єктивності скажемо, що справді наша влада виконала низку пунктів меморандуму. Зокрема, не можна не згадати про закони ухвалені, які посилюють Національний банк, наділяють його більшими контролюючими функціями відносно банків приватних і взагалі роблять його більш незалежним і більш таким, скажімо, убезпеченим від політичних впливів, від впливів уряду, щоб уряд не міг там Національному банку сказати, надрукуй там лише зайві гроші або ще якісь такі речі. Тобто по банківській сфері тут можна сказати, що галочку ставимо, пункт виконаний. А судова реформа, от дивіться, є вузькі місця. Я особисто таких вузьких місць нарахувала близько 6 штук. Давайте їх зараз перелічимо. Судова реформа, ухвалений законопроект, який мав перезапустити Вищу раду правосуддя. Але суддівська система, рада суддів чинить опір. І ось буквально всередині вересня вони не дали своїх представників у етичну комісію, яка мала перезавантажити Вищу раду правосуддя. Тому закон формально ухвалений, виконання все немає. Кипить і все серед. Судова далі. Реформа раз, Конституційний суд і конституційна оця криза, яка є в Конституційному суді, два. Далі, невиконаний пункт меморандуму, який говорив, що від окружного адміністративного суду міста Києва треба забрати розгляд справ по вищих органах влади. Це три. Нафтогаз і оці проблеми з наглядовими радами, з призначенням чинного очільника – це ще одна такий пункт, скажімо, не дуже добрий. Ну і не можна не згадати про НАБУ і САП. Там, де немає конкурсу і немає змін в закон про НАБУ, які були визнані конституційним щодо призначення. І не можна не згадати в цих умовах, коли ми бачимо, ціна на газ на світових ринках уже сягнула 28 тисяч гривень, не можна не згадати питання тарифів. Тому що МВФ був проти того, щоб ставили верхню планку, як ви пам'ятаєте, навесні 6,99. Вони за те, щоб тарифи були вільні. І що зараз відбувається? Формально бюджет на 22 рік порахований із ціни на газ $220. Вона вже зовсім інша. Прем'єр-міністр в Раді в п'ятницю говорить, тарифи не будуть зростати. Але як це забезпечити? Питання поки що відкрите. Питання відкрите. Ну, все ж таки, що переважить? Виконане чи не виконане? На який вердикт ви нам слід очікувати від цієї місії? Будемо мати транш чи ні? Формально багато пунктів виконано, але реалізація їх кульгає. Плюс є оця невизначеність із ціною на газ. Зрозуміло. Ви згадали про бюджет. Давайте його трохи проаналізуємо. Деякі з експертів говорять, що так, бюджет збалансований, в принципі, вийшов, але дуже багато експертів впевнені, що його писали спеціально під і оцю місію МВФ, і під майбутнє узгодження цього бюджету із самим Міжнародним валютним фондом. Узгодження відбудеться ще до першого читання, а до другого читання, пророкують деякі експерти, цей документ може так змінитися, що буде мало нагадувати якусь там збалансованість. Ваша думка з цього приводу? Є справді така технологія, коли бюджет, перший варіант, робиться більш-менш таким, знаєте, стабільним, для міжнародної спільноти. Для міжнародної спільноти, для наших всіх міжнародних кредиторів. А потім до другого читання депутати вже свої побажання роздають, і щоб вони зібрати їх голоси за бюджет, уряд вимушений їх враховувати. Ви будете, Олексію, здивовані. Але оці поправки в збільшення витрат, вони вносяться не тільки до другого читання. Якщо ми подивимося за 9 місяців поточного року, то на 74 мільярда депутати збільшили видаткову частину. Тобто і потім протягом року вони теж подають якісь свої побажання і ухвалюють їх. Тому справді цей бюджет, він порахований на дуже консервативних показниках. Наприклад, зростання ВВП 3,8%, тоді коли ОЕСР говорить, що в середньому країни світу будуть зростати на 4,5%. І я думаю, що якраз в цьому криється додатковий резерв для доходів, переглянути макроекономічний прогноз, сказати,
сказати, що економіка буде зростати більше, відповідно, більше доходів генеруватиметься, відповідно, тоді можна буде врахувати побажання багато депутатів. Багато видатків цього бюджету наступного року, вони прив'язані до виконання вже закону 56.2.0. Дуже коротко, от буквально за хвилину, що ви думаєте про цей законопроект? Депутати ламають списи, думка експерта. Цей законопроект задумувався як антиолігархічний. Я можу вам відповідально сказати, як людина, яка займається прицільно податковою політикою, що він не має нічого відносно оподаткування олігархів або якихось таких ресурсних великих видів бізнесу. Там на сьогоднішній день залишилося кілька шкідливих норм. І я не можу не згадати зараз про одну із них. Це мінімальне податкове зобов'язання на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Обробляєш, не обробляєш, вирощуєш продукцію, яку потім продаєш на ринках, будеш платити оцей такий мінімальний податок. І в контексті саме запуску ринка землі, введення такого додаткового податку, воно стимулюватиме людей передавати в оренду або продавати. Цього не можна робити, цього не можна допускати. І, зрозуміло, безумовно, розширення повноважень податкової. Нереформований орган не можна наділяти понаднормовими повноваженнями. Я дякую вам, що роз'яснили нам дуже багато спірних моментів. Тетяна Острікова, економічний експерт, відповідала на мої питання. На все добре, пані Тетяна. Дякую.